Доброго дня! Можна до вас? Ми завітали з візитом до родини, яка ось уже більше року сортує сміття і, як ніхто інший, знає про всі переваги цієї корисної і такої потрібної справи. А почалося дуже просто, розповідає долинянка Алла. Просто побачила сюжети про ситуацію, яка відбувається в світі, з проблемою пластику, поліетилену, про острова, які утворилися з пластику в океанах, і наскільки це сильна проблема зараз в цей час. І ми почали просто шукати інформацію, яким пластиком варто користуватися, яким не варто, якого треба уникати, який переробляється, який не переробляється, і як можна це сортувати вдома. Спочатку ми придбали контейнери для сортування сміття, потім почали вивчати, відповідно вже й діти в нас підтягнулися, зрозуміли, що мусор не весь викидається в загальне відро, можна так сказати. А для того є спеціальні контейнери для пластику, для паперу і для скла. Головне – зробити перший крок, а далі не забариться результат. Якщо ви вирішили зробити свій вклад в екологію, зберегти нашу природу, і першим шляхом до сортування може бути придбання ось таких контейнерів. Вони насправді не займають багато місця. В класичному варіанті їх має бути 4. Це органічний мусор, папір, пластик та скло. У нас 2, через те, що скло ми зберігаємо окремо, і органічний мусор у класичному вигляді в нас у смітнику. Такі контейнери можна придбати зовсім недорого, вони коштують від 100 гривень. На сайті greenbox.net.ua вони відправляють по всій Україні. Якщо ви боїтеся, що вони будуть займати багато місця, їх можна поставити на балконі, в кладові, в коридорі, тому що від них немає ні запаху і не займають багато місця. Насправді почати сортувати зовсім не важко. У цій сім'ї це як щоденна звичка. Коли спілкуюся з знайомими, друзями і кажу, залучаю їх до сортування сміття, вони говорять, ну, якщо б всі так робили, а що я один можу змінити? Тут є така легенька формула. Якщо, наприклад, я, маючи сім'ю і дітей, починаю сортувати сміття, відповідно, чоловік також повторює мою модель. Діти, для них не складно, їх треба просто навчити, не потрібно перевчати. Вони, для них це стає звичною справою, що сміття потрібно сортувати, інакшого вони не знають. І якщо я сортую одна, чоловік і двоє дітей, нас уже четверо. У мене є друзі, у мене є мама, і відповідно ця формула збільшується на 10, 20 і більше. І з кожним днем нас може бути більше, більше, просто треба свідоміше до цього відноситися. Навіть 9-річна розумничка Діана знає, що в який контейнер покласти. Я сьогодні їла йогурт і вимила його стаканчик. Тепер я хочу його викинути. Пластик ми викидаємо до пластика, папір ми будемо викидати до паперу. Від стаканчики від йогурта вони зроблені з пластика, тому ми кидаємо його в контейнер з пластиком. Так само ми робимо з пакетами, різними бутилками та й різним далі пластиком, не папером. Бутилки теж треба планувати і кидати в пластик. Вони зроблені з пластика. І поліетилені пакетики теж зроблені з пластика. Це мій старий зошит, я його хочу викинути. І ми його викидаємо до паперу, він зроблений з паперу. Цікавий факт, що створюючи пластик, винахідник мав на меті зберегти планету від сміття. Прикро, та вийшло навпаки. Мало хто знає, що основною ідеєю створення поліетилену було збереження ресурсів планети. Винахідник, який винайшов поліетилен, уявляв собі, що всі його будуть використовувати декілька разів, що ніхто не буде ним користуватися одноразово. І якщо б він зараз побачив нашу ситуацію в планеті, він, напевно, би переглянув свій погляд на поліетилен і цього не робив. Щоб в домі було якомога менше поліетилену, Алла не пакує продукти в пакети в супермаркетах. Продавці до цього ставляться нормально. Купована нашими місцевими супермаркетами, коли я обираю фрукти чи овочі, не беручи їх у поліетиленовий пакет, просто зважую окремо і цінники наклею чи собі на руку, чи окремо на овочі, ніхто ніколи не робив мені жодного зауваження і йшли на зустріч.
Дуже сподобався Аллі досвід киян. Вона каже, щось подібне можна було започаткувати у місті. Я бачила відеосюжет, коли організувалась громада декількох будинків і почали сортувати сміття в підвалі, по-моєму, я точно не пам'ятаю. І за місяць часу, коли всі будинки почали збирати смітник, вони могли заробити на цьому 2000 гривень, яких вкладали для майданчиків, для благоустрою подвір'я, для будинку. Тому мені здається, що на смітті також можна заробляти, просто треба свідомо до цього підійти. Щоправда, під час сортування все ж залишається сміття, яке нікуди утилізувати. Я не знайшла, куди можна здавати на утилізацію батарейки, ртутні градусники. І це є дійсно проблемою, тому що вони є ядовиті як для людини, так і для ґрунтів. На даний момент це є одна із проблем сортування сміття. Все відсортоване сміття забирає місцевий підприємець. Він вже має налагоджену схему з переробки вторинної сировини. Алла продовжує пропагувати сортування відходів, згуртовує однодумців і каже, що їх таки більше є. Недавно об'єднала їх ще одна добра справа. В серпні минулого року ми з дівчатами-однодумцями взяли участь у Clean Challenge UA, де було потрібно прибирати територію, будь-яку територію в Україні. Ми вибрали зону річки, тому що в період літа там найбільше туристів. І за півдня нашої роботи ми зібрали більше 5 120-літрових пакетів сміття. Надіюсь, відпочивальники замітили пророблену нашу роботу, їм було приємно надалі там відпочивати. І хоча б хтось задумається про те, що за собою потрібно прибирати. Крок за кроком Алла розуміє, що таким чином вона рятує місто від сміття. І якщо це робитиме кожен, наша долина стане чистішою. Ідейниця наголошує, це зовсім не складно, навіть в сенсі витрат та організації процесу. Якщо є розуміння, що життя в смітті є небезпечним для здоров'я. Думати про майбутнє треба уже зараз. Від рівня свідомості, відповідальності за свої дії перед нащадками, бажання зробити щось корисне для захоронення навколишнього середовища та розуміння кожного з нас, як ми використовуємо нашу чудову планету, залежатиме, чи буде безпечне, безтурботне і щасливе майбутнє у наших нащадків. Тому закликаємо жителів нашого міста та усіх небайдужих дбайливо ставитися до нашого спільного дому під назвою «Планета Земля», зберігати чистоту і порядок у наших містах і пам'ятати майбутнє планети у наших руках.